У Дніпра на вік королеви краси. В обласному центрі пройшов конкурс «Міс енд Віні Міс Дніпра-2021», одним із інформаційних спонсорів якого став і телеканал «Відкритий». Організатори кажуть, у відбіркових турах взяли участь понад 1500 дівчат віком від 4 до 28 років. І врешті-решт журі таки обрало з них 41 красуню. Протягом місяця вони готувалися до фінального шоу, конкурсантки відвідували майстер-класи з фешн-індустрії, вчилися дефіле та спілкувалися з психологом. Хто з дівчат у цьому році носитиме корону королеви краси, знають і наші журналісти. Краса і справді врятує світ. В одному з розважальних центрів міста від краси буквально тьмяніло в очах. Одна дівчина була красивою за іншу. Тож журі конкурсу «Міс енд Міні Міс Дніпра-2021» довелося не солодко. Учасниця під номером 1 – Маргарита Лисенко. Дівчина не лише модель, вона ще й художниця, музикантка і кулінарка. Вийти першою на подіум – це особлива відповідальність, каже красуня. Участь я вирішила прийняти в цьому конкурсі, тому що хочу донести до людей, показать себя как личность. В принципе, у нас каждая девочка личность очень интересная, очень разнообразная. И я все-таки за то, что красота спасет мир, но красота не только внешних данных, но и внутренних качеств. Дефіле у купальниках – родзинка будь-якого конкурсу краси. Ефектна учасниця під номером 6 – Діана Татарінова. Дівчина розповідає, дізналася про конкурс через соцмережі, пройшла кастинг і потрапила до фіналу. Тут зустріла нових подруг і стала більш впевненою у собі. Не удав, море, море хороших емоцій, море нових знайомств. І дівчатки дуже все потрясаюче. Я дуже удивилася, що дівчатки, знаєте, коли приходила, я думала, що це колектив, так ви знаєте, на розмін. Соперницы еще красивые, но на самом деле девочки просто очень хорошие, они такие сердца, они очень добрые, очень открытые. У відбіркових турах «Міс» і «Міні-Міс Дніпро-2021» взяли участь понад 1500 дівчат від 4 до 28 років. У фінал потрапила 41 красуня. Організатори кажуть, головне – не модельна зовнішність, а участь конкурсанток у благодійних і соціальних проєктах. Найважливіше, наскільки вони готові займатися благотворительністю, наскільки вони готові посещати приюти, допомагати ветеранам, допомагати дітям, інвалідам і так далі. Тобто, головна задача – це бути лицом города. И самое, что немаловажно, это привлекать своей красотой к проблемам общественности. Серед членів журі і відомий фотограф Давид Дубницький. А знаток жіночої краси ще раз переконався – наші дівчата найкращі. Я любитель женской красоты, я умею ее красиво показывать. И, конечно же, я с огромным удовольствием всегда созерцаю, наблюдаю, ценю. И спасибо организаторам, что пригласили меня, я надеюсь. Мої оцінки будуть полезними, і я допомогу вибрати дійсно найочаровательну і красиву дівчину. Обирати найкрасивішу журі було нелегко. Але врешті вони визначилися. Юною королевою Дніпра-2021 стала 12-річна Кіра Андрєєва. А ось почесне звання «Міс Дніпро» отримала Світлана Колотило. Корону цьогорічним красуням передала минулорічна переможниця конкурсу Анна Манжелі. Чувствувати себе на потрібному місці, нести улыбку, позитив і так, як у нас є підтекст цього конкурсу, бути милосердною і нести правильні речі в цей мир. Організатори конкурсу кажуть, «Міс Дніпро» фінішував, але попереду нові конкурси. Влітку проведуть «Міс Бікіні», а восени визначать найчарівнішу «Місіс Дніпро-2021». В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкрит».